Це традиція нашого коледжу. День здоров'я, день спорту. Кожен рік виїжджає наш коледж на природу, проводять різні змагання. Всі за здоровий спосіб життя. Тут розважаються. Відзначали його всі першокурсники разом із академ-наставниками. Після шикування викладачі фізичного виховання ознайомили присутніх із переліком завдань, першим з яких було прикрашення альтанок. Наступне – розкладання наметів на швидкість. За виконання конкурсних завдань стежило журі. Розподіляємо між собою обов'язки. Хтось там, наприклад, накривали на стіл, хтось оформлював альтанку. В цілому було дуже цікаво. Ми працювали групою. Опісля студенти готували сніданок туриста. Картоплю так само чистили на швидкість. Також були завдання на координацію. Ну, останнє – це перетягування канату. Сьогодні переможених немає, тут всі переможці, тому що всі учасники, які тут були, вони дуже велику мали енергію. Найбільше подяка є вболівальникам, які підтримували духом, які давали цю енергію, цю наснагу учасникам. Заступник директора коледжу каже, проводять День спорту напередодні Дня молоді уже протягом 15 років. Це момент здруження колективу, це той момент, вони вже пройшли адаптаційний період, вони вчаться підтримувати один одного, вони вчаться жити в колективі, в команді, в дружній сім'ї, бо ми загалом хочемо таку ідею їм подати, що коледж – це родина, це сім'я. Студенти МКТЕК кажуть, командна підтримка в житті дуже важлива, і спортивні змагання цьому яскравий доказ.